Харьков, площадь Свободы. Несколько тысяч людей прощаются с жертвами авиакатастрофы под Чугуевом. На борту упавшего самолета погибли 19 курсантов Харьковского университета воздушных сил и 7 офицеров, членов экипажа. Под Чугуевом упал транспортник Ан-26. На время расследования все полеты на такой технике в Украине запрещены. Но это совсем не значит, что летчики остались без работы. Даже на земле самолеты требуют внимания. Сегодня военные 15-й бригады транспортной авиации проверяют двигатели своих Ан-26. Хочу запевнити, що Ан-26 – це надійна машина. І вона, я ж, вона тільки половину свого ресурсу відпрацювала. І якщо дати їй ще половину ресурсу, вона і ці половини відпрацює. Це надійно, вдало спроектована машина, в неї всі системи дублюються. Якщо є якась одна відмова, то в нас ще є дві можливості. Там, якщо не виходить шасі, в нас ще два види, яким ми можемо випустити це шасі. Ну і так далі. Ан-26 – военно-транспортный самолет еще советской разработки, способен перевозить грузы весом до 6 тонн или 30 человек десанта. В ВСУ именно эти машины сейчас выполняют основную часть перевозок, а также транспортируют раненых на Донбассе. Встановлюються стаціонарні ноші, кріпляться ось знизу, викручуються оці кріпежі, кріпляться доверху такі стійки. І на ці стійки, отак от вони в ряд стають з двох боків, і на ці стійки кріпляться по 12 нож. В то же время военные признают, техніка давно устарела. У літаків є свої покоління. Ан-26 і другого покоління літак. Щоб ви розуміли, країни НАТО і наших там суміжних держав літають уже на літаках 4-5 покоління. На літаках більш сучасного покоління встановлені кращі системи, більш сучасного зразку, допрацьовані, десь довипробувані з новітніми системами безпеки, які допомагають льотному складу і в першу чергу льотчику виконувати його завдання. В Україні до сих пор использують більше полусотні самолітів Ан-26 різних модифікацій. Самому новому із них уже 35 років, самому старому – 48. А вот вооруженные силы Венгрии, к примеру, отказались от последнего Ан-26 уже в этом году. Советские самолеты заменили на более современную технику. В военно-воздушных силах этой страны транспортник прослужил 46 лет. Скорее всего, когда прошло 40 лет с момента начала их эксплуатации, у лиц, принимающих решения, вероятно, встал вопрос о том, что делать дальше. За последние 40 лет не только эти самолеты устарели, но и мы стали частью другого альянса. Поэтому мы должны оправдать ожидания НАТО. Новые самолеты могут перевозить грузы или персонал, используя вдвое меньше топлива, чем необходимо Ан-26. Так что есть и экономические причины. Хотя, по словам экспертов, возраст самолета далеко не главный показатель надежности. Сами літаки, как платформы, они еще могут минимально років 10 нормально эксплуатироваться. В Німеччині до десь 10-х років эксплуатировались фантоми. Это літаки, которые были разработаны еще напередодні В'єтнамської війни. Тобто, главное не міняти літаки, як тільки вони випрацювали якийсь вік, а весь час їх модернізувати, щоб вони були на рівні вимог до такого класу літаків. Но все же необходимым условием для полетов на такой технике становятся капитальные ремонты. Делают их здесь, в Киеве, на 410-м заводе гражданской авиации. Почти 2 года, говорят на предприятии, заказов от военных не было. Но в 2020-м советские транспортники опять здесь. Вот один из Ан-26, который прибыл на завод для капитального ремонта. Он уже частично разобран, но впереди еще несколько месяцев работы. По словам сотрудников завода, для того, чтобы этот борт опять поднялся в небо, в буквальном смысле осмотреть придется каждую заклепку.
для Ан-26, для інших типів літаків, це повна переборка, дефектація, починаючи від звичайних невідповідальних агрегатів до повного капітального ремонту планеру літаків. Тобто він, якщо можна так сказати, він виходить майже новий літак з подовженим строком експлуатації. Самолет, который упал под Чугуевым, построили в 1977 году. В последний раз борт капитально ремонтировали больше 20 лет назад. Вместо этого проводились работы по так называемому продлению ресурса самолета. Продовження ресурсу відбувається наступним чином. Значить, заключається договір між конструкторським бюро Антонова, розробником літака, а відповідно Мотор Січі як виробників двигунів. От, і вони досліджують літак і дають заключення, де підписують сертифікат льотної годності літака, це дозвіл продовжувати польоти, так званий за станом, тобто без ремонту. Вони кажуть, що всі елементи, всі частини літака ще не випрацювали ресурс. Значить, стан літака добрий, і ми дозволяємо йому продовжувати літати. Такий спосіб обслуговування вполне допустимий, говорять військові, але все ж вважають його скоріше винужденою мірою. Це краще для літака, а звісно краще. Літак на заводі, він розбирається повністю. Кожна деталька знімається, і кожна деталька фахівцем оглядується і перебирається. Це стоїть дуже багато мільйонів гривень. І було б у нас можливості, ми б і по 3, і по 4 літаки в рік віддавали на заводи. Але, на жаль, не вистачає коштів на капітальні ремонти таких літаків. І от скільки встигли, на такому парку ми літаємо. Работы по продлению ресурса на упавшем под Чугуевом Ан-26 проводили в этом году незадолго до трагедии. И если их стоимость по оценкам экспертов не превышает нескольких сотен тысяч гривен, то затраты на капитальный ремонт исчисляются миллионами. Ми сьогодні бачимо, коли є недофінансування цієї системи, підтримання льотної годності літаків. Ми бачимо, що сьогодні немає альтернативи. Сьогодні немає бюджету на закупівлю нової техніки зразків. То я думаю, що треба сьогодні зробити певний перерозподіл бюджету і, перш за все, зробити акценти на авіацію. Тому що ми самі розуміємо, що станеться, наприклад, з БТРом або з танком, якщо десь щось там вийде з ладу. Він зупиниться. Що станеться з літаком, він впаде. Еще один советский транспортник, который активно используют украинские военные, Ил-76. Самолет никогда не производили на территории Украины, и после начала войны на Донбассе обслуживать их стало намного сложнее. Теперь, по оценкам обозревателей, срок службы Ил-76 будет даже короче, чем у АНов. В значительной части парка Ил-76 уже вытрачены большинство ресурсу, и в Мелитополі, наскільки я знаю, ріжуть десь по 3-4 літаки на рік із тих, які не використовуються. А не використовується десь із порядка 40-50 літаків, тут не більшість, долітає тільки 7 машин. І вони виконують, можливо, якісь 10% транспортних задач на сьогоднішній день, які покладаються на транспортну авіацію. Є якась кількість частин, але це загалом просто експлуатація відбувається за рахунок канібалізації решти парку, які не літають. После трагедии в Харьковской области в правительстве заговорили о закупке новых транспортных самолетов для армии. В этот раз речь о трех Ан-178. Это разработка отечественных авиастроителей в два раза быстрее, чем советский Ан-26, а грузов при этом может перевести в три раза больше. Вот только похожие обещания украинские летчики слышали уже не раз, поэтому радоваться не спешат. Я з 2009 року в Збройних силах, мені прямо на першому курсі сказали, ти випустися, закінчиш цей вуз, і вже в Збройних силах буде Ан-70. Ти вже будеш літати на них. Ну і бачите, суворі такі реалії. 11 років пройшло, Ан-70 в Збройних силах так і немає. Обіцянки залишаються, обіцянки продовжуються, але, бачите, заміна літального ряду не відбувається. Сейчас на предприятии Антонов продолжаются работы по сборке первого серийного Ан-178 для Министерства внутренних дел Перу. О сроках поставки самолетов для украинской армии информации пока нет.